Перевозити дітей у автівках лише в автокріслах чи в спеціальних сидіннях. Про це знають не тільки свідомі закарпатці, а ще навіть і дотримуються. Але ще не можна було в ту крісло, вона ще маленька. Але вже подбали про те, що є? Так, да, вже все приготовлено, все є. Ну, моїй дитині 3 рочки. Ми відразу після народження дитини купили автокрісло. І от відтоді катаємо її в автокріслі. Воно розраховано до 20 кілограм. Тобто виходить, що вона ще буквально рік може в ньому спокійно кататися. А потім вже будемо щось через 1,5-2 роки думати, я думаю, щось інше купляти, якщо ще буде підходити. У зв'язку з червоною зоною уряд вніс зміни 22 березня 2021 року до постанови щодо перевезень. Громадський транспорт призупинив роботу. А от перевезення легковими автомобілями, кількість пасажирів, включаючи водія, в яких не більше 5 осіб, без врахування дітей до 14 років, дозволено. Уявляємо собі ситуацію. Зупиняють нас працівники патрульної поліції. Пасажир чи водій говорить, є така постанова, формально він правий, але формально правий і поліцейський. Чому? Тому що змін до правил дорожнього руху ніхто не вносив. Таким чином є 2 суперечні норми. Треба сподіватися на розумність водіїв поліцейських, або якщо буде протокол, позиватися до суду і скасовувати це. Але якщо ми подаємо в суд, то треба пам'ятати, що треба судовий збір заплатити. І органи виконавчої служби можуть і виконувати постанову. Вона не припиняється, її юридична сила. Виникає відповідно права колізія. Аби розставити крапки над «і», звернулись до управління патрульної поліції, що має вищу силу – постанова уряду чи правила дорожнього руху, та чи штрафуватимуть у межах своїх повноважень. Дозволяється перевозити не більше 5 пасажирів, так як ви сказали, не включаючи дітей до 14 років, але так само ті діти мають перевозитися за допомогою дитячих утримуючих систем. Тобто постанова уточнює тільки про кількість перевезення пасажирів і не виключає визначені правилами дорожнього руху вимоги до водія під час перевезення дітей. Нагадаємо, діти до 14 років зростом до 145 сантиметрів повинні перевозитися в авто з дитячими утримуючими системами та пристебнуті пасками безпеки. За порушення правил штраф 510 гривень. Якщо вдруге протягом року попадеться водій, заплатить 850.